Якщо по першим трьом чергам призов здійснювався безпосередньо у військові частини, де вони проходили етап, де військовослужбовці проходили етап бойового злагодження там, в різних частинах до 15 діб, як правило, 2 тижні, і вибували в район виконання завдань, то зараз всі, хто будуть призвані, призиваються в навчальні центри, які розташовані за межами області. Якщо сержанти і солдати будуть направлятися для навчання в навчальних центрах Збройних сил, а це буде Десна, це буде Львів, це основні базові, то офіцери запасу, а їх в четвертій черзі піде дуже багато, офіцери запасу йдуть на допідготовку у військовій академії, а саме в Академії сухопутних військ місто Львів, йдуть у військовий інститут Київського національного університету і військово-медичну академію. Сержант, який вже має відповідно до нього ставляться вимоги щодо його кваліфікації, 2900 в середньому, 2700-2900. Офіцер самої нижчої ланки, посада лейтенант, старший лейтенант командир взводу, 4200. Це ті, які не виконують завдання в зоні антитерористичної операції. В разі їх відрядження у виконання в зону антитерористичної операції, це грошове забезпечення помножується на 2. Так. Прошу, буду вже другий раз його мобілізували, відправили його в Донецьк, в аеропорту зараз служить. В ДКБ 2 місяці служив, отримав 1300 гривень. Я сам особисто дзвонив. Прізвище ви можете? Я вам говорю, що я особисто дзвонив на гарячу лінію, потім начальнику штабу Мукачева, і через 3 тижні йому зарахували десь 4700 гривень. 3 місяці були в АТО. Вони отримали із заробітну плату усього 8 тисяч гривень. Це добре чи ні? Є ще й добровольці в нас, які б хотіли йти туди служити. З ними треба особливо переговорити. І ми маємо подумати, які можемо дати в районі преференції цим категоріям людям, які виявлять бажання йти служити.